у бомбосховищі в напівтьмі і під загрозою повітряних тривог. Цього року так українці писали диктант національної єдності. 9 листопада в Україні традиційно відзначають День мови та писемності. І традиція писати цей радіодиктант, радіодиктант єдності всією Україною, почалася у 2000-му. До процесу долучилися актори кіно, театру, репери, блогери, школярі, вчителі, військові. Як мова об'єднала українців, розкаже Ганна Рибалка. Цьогорічний диктант національної єдності відбувається, коли в країні війна. Утім, учасники все одно зібралися. Безпека понад усе. Тому працюють в укритті. У Києві для написання радіодиктанту підготували бомбосховище в одній зі шкіл. Тут працює виїзна студія суспільного мовника. У режисерів та операторів останні приготування перед прямим етером. Я щороку пишу диктант, тому що для мене це дійсно свято, от дійсно свято. І не тому, що я за фахом філолог, так, викладач української мови, літератури. Повірте, кожного року я пишу диктант з помилками. Це означає тільки про те, що треба весь час вчитися. Кожен учасник отримує ручку і аркуш паперу. За парти сідають актори, співаки, музиканти, блогери, вчителі й школярі. А от політиків не було. Так, я пишу кожного року цей диктант. Мені здається, це чудова ідея підтримувати цю традицію. 11-класниця Анастасія торік теж писала диктант. Було багато помилок. Насправді, не хочу хвастатися, але небагато. Для мене радіодиктант – це традиція. Я дуже багато років його пишу разом з українським радіо в різних локаціях. Ну, в такій локації точно вперше. У декого викликає слово диктант таке негативне, негативні спогади. Але, в принципі, цей диктант хороший. Це флешмоб, який об'єднує українців. Акторка театру і кіно, народна артистка України Наталя Сумська вважає, окупанти бояться української мови, немов чорт ладану. Можливо, навіть певна відсутність мови в регіонах, які зараз знищуються, і послугувала тим приводом для того, щоб сатана туди подався і всіляко перебріхуючи факти і життя якось аргументував. Це страшно, що ми зараз переживаємо, але боротися треба, говорити треба і писати треба. Авторка цьогорічного тексту диктанту – українська письменниця і режисерка, членкиня українського ПЕНу Ірина Цілик. З іншої студії, теж у бомбосховищі, текст читає народна артистка, героїня України Ада Роговцева. Ви готові? Ну так, готова. З Богом. Запишіть назву диктанту. Твій дім. Слова диктанту з перших секунд чіпляють усіх учасників. Розкажи мені про свій дім. У темному, незатишному підвалі часто ховаються від обстрілів люди і домашні звірі. З абзацу. Дім здатен уміститися до розмірів валізи. У столиці диктант пишуть під час відключення світла. На щастя, в будівлі працює генератор. Текст під назвою «Мій дім» деякі учасники називають нескладним, але тяжким емоційно. Ми свій дім підлатали, у нас на сьогодні, слава Богу, вже все добре. Було незнайоме слово, значення якого я навіть не знав, креденс. Діалектизм. Є таке слово підступне «як же». Воно буває, пишеться окремо, буває разом. Колишня власниця російського паспорта – екс-співачка гурту «Юко», яка переїхала до України 10 років тому. Юлія Юріна писала диктант єдності вдруге. Я тільки вивчаю українську мову і зараз перейшла українською розмовляти і в побуті, і в роботі, і всюди. Це дуже гарна практика. Щоб перевірити свої знання, текст радіодиктанту треба переслати поштою або електронкою на Суспільне. Часу небагато – до 11 години 10 листопада. Торік українці надіслали на перевірку майже 15 тисяч робіт. Єдиною переможницею стала вчителька сільської школи на Волині. Ганна Рибалка, Орест Пона, 5 канал.